Саме Маріупольський напрямок залишається найгарячішим, кажуть у штабі АТО. Крім Красногорівки, з важкої зброї противник бив по Талаківці, Гнутовому, Мар'їнці та Новоселівці. Від початку доби ворог 20 разів обстріляв позиції українських військ. На Донецькому напрямку із 122-мм артилерії та 120-мм мінометів російські війська відкривали вогонь по наших укріпленнях в Авдіївці. Також з бойових машин піхоти вони стріляли у Пісках, з гранатометів в Опитному, а великокаліберних кулеметів під Троїцьким. На Луганщині з опівночі та упродовж дня ворожа зброя мовчала. Близько 17-ї години терористи вдарили з мінометів по житлових кварталах Авдіївки, повідомив начальник головного управління Нацполіції в Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Пошкоджено приватні будинки по вулиці Тургенєва, міни лягли і на проїжджу частину.